На гостини до чудотворця у Кропивницькому до новорічних свят відкрили резиденцію Святого Миколая. Магічну локацію облаштували в приміщенні місцевого туристично-інформаційного центру. Щоб потрапити на прийом до Миколая, малечі треба було підготувати віршок, пісню або малюнок. Поділитись з ним своєю творчістю запросили діток віком від 2 до 10 років. Як малеча дивувала Святого Миколая та чим казковий дідусь віддячив за старання – дивіться в сюжеті. У гості до Святого Миколая зібралась довжелезна черга дітлахів. Семирічна Аня на зустріч нарядилась у костюм єдинорога. Дівчинка вірить, що Миколай володіє суперсилами, і тільки він зможе здійснити її новорічне бажання. Щоб закінчилася війна. Тим часом Максимко вирішив похизуватися перед сивочолим Миколаєм своїм співочим талантом. Зимонька, зима, затанцює, заспіває зимонька. Вибіла на двір, усяла дітвора, сипала снюшком, зимонька зима. Поки малеча співає, танцює та розказує вірші, маленька Соня готує малюнок для українських вояків. Сподівається, що Миколай передасть його на передову магічною поштою. А коли наші воїни побачать листівку, то ще завзятіше трощитимуть окупантів і звільнять Україну. Це котик ЗСУ рядом з ялинкою. Я хочу, щоб всі повернулися додому. Малечу у своїх апартаментах Миколай приймав 5 днів. За цей час до нього завітали близько 1000 хлопчиків і дівчаток. Діти не дуже розуміють, що в нас триває війна, і для них це дуже важливо. Хоча б в якомусь куточку міста нашого отримати якісь казкові емоції і відчути якусь святкову атмосферу. За творчі етюди всіх діток Миколай винагородив солодощами та книжечкою про туристичні принади Кропивницького. І пообіцяв повернутися вже наступного року, щоб відсвяткувати разом з малечою перемогу України над ворогом. Володимир Іванченко, Олексій Овсяннікова. Новини «Правда тут».